Лише за один день прийому анкети більше тисячі охочих стати поліцейськими. Вчора у Тернополі стартував набір до лав патрульної служби. І самого ранку в Українському домі «Перемога» претенденти створили довжелезні черги. Ні сам міністр внутрішніх справ, ні його заступниця Грузинка на відкриття набору до патрульної поліції в Тернопіль не приїхали. Представляли міністерство місцеві радники Авакова. Прибув також десант львівських поліцейських. Хлопці та дівчата у формі із захопленням розповідали про свою професію та давали настанови тернополянам. Дуже добре, задоволений безмерно сильно. Це, на мою думку, дуже гарна робота, найкраща, можна так сказати. Для мене особисто це найкраща робота. Обіцяна зарплата таке є? Так. 8 тисяч? Так. А як проходило тестування, всі ці етапи, чи складно було? Тобто, що ви можете порадити претендентам з Тернополя? Бути впевненим собі. Насамперед, це бути впевненим собі, тобто, цілком реально, цілком можливо, всі рівні, всі на рівних умовах, все залежить суто від особистості, від людини. Тести, я би не сказав, що вони надто складні, але зусилля обов'язково потрібні. Інколи краще за чоловіків справляються із роботою дівчата-поліцейські. Інспектор Оксана заради патрульної служби залишила успішну підприємницьку діяльність. І про це ні разу не пошкодувала. Хочеться змін і, відповідно, хочеться діяти. Не просто дивитися і спостерігати, як хтось ці зміни робить. Так хочеться жити в гарній, процвітаючій країні, і ми можемо самі її такою зробити. Не шкодую. Коротко, не шкодую на 100%, задоволені. Тернополянок серед кандидатів до патрульної поліції поки що небагато. Більш активні мешканки районів. Спеціально, щоб подати анкету до обласного центру, приїхала студентка Марія з Теребовлянщини. Зараз навчаюсь на 5-му курсі, вже закінчую університет і потрібно думати про якусь професію. Не знаю, чи вийде по спеціальності, тому вирішила, якщо є така можливість, піде подати заявку. По віці підходжу, фізична підготовка не лякає, тому вирішила спробувати. Серед кандидатів найбільше студентів і вчорашніх випускників. Є й приватні підприємці, лікарі, учителі, юристи, перукарі та навіть сільський голова. Одні вважають своїм обов'язком працювати на благо українців, інші прийшли сюди, аби забезпечити собі впевненість у майбутньому. Високу заробітну плату, а враховуючи наші середні заробітки, це досить висока заробітна плата і це був таким мотивуючим стимулом. Один з. У перший день здати документи до приймальної комісії прийшли майже 500 молодих людей. Така ж кількість претендентів подали заявки онлайн. Відбір обіцяє бути складним, адже на одне місце в поліції вже є 5 претендентів. До 2 тижнів ми будемо приймати анкети, після цього буде автоматична розсортировка цих анкет і підготовка до тестування. Штатна чисельність нової патрульної служби, яка буде на початку працювати, це 200 осіб. Тобто це підрозділ, який буде обслуговувати місто Тернопіль, Тернопільський район. В подальшому, навчанні ми будемо набирати додаткових людей, які будуть також інші регіони задіюватися. Запуск патрульної поліції в масштабах держави – справа не дешева. Так одягти одного поліцейського корпусу оперативно-раптової дії вартуватиме більше 100 тисяч гривень. Форма та обладнання працівника поліції трохи дешевша. Це все отримано від наших партнерів, друзів, Сполучених Штатів. Реагуючи на питання про скандал в Миколаєві, організатори набору в нову поліцію вкотре переконують, що підтасовувати анкети та проводити у нове відомство через кумівство ніхто нікого не буде. Умови для всіх рівні – бажання працювати, вік, тести, здача фізнормативів та проходження медогляду. Переваг ніхто не буде мати, тобто тестування для всіх одинакове, вимоги для всіх кандидатів одинакові. Втім, якщо вас не візьмуть до поліції, причин відмови ніхто пояснювати не буде. Заповнюючи анкету, ви автоматично погоджуєтеся з правом організаторів відмовити вам у наданні будь-яких відомостей. Сьогодні в лавах нової поліції вже майже 5 тисяч патрульних, розповідає головний керуючий. Хтось звільняється, когось відсіює система. Залишаються найкращі і найвитриваліші.
Те, которые даже прошли случайно, ну, такого не может быть, понимаете? Тот, кто знает, какие этапы отбора идут, в принципе, малый очень процент. Если кто-то случайно попадет, это очень малый процент тех, которые... И они все равно отсеются. Эти молодые ребята, молодые люди, они сами их отсеют. Им не нужны будут плохие полицейские, да? Я не говорю, что это бывшие сотрудники милиции. Это все, кто случайно попали, они все равно отсеются. Это было в Києві, це було в інших містах. Охочих стати поліцейськими чекають в українському домі «Перемога» щоденно з 9 до 18 години. Набір триватиме до 4 листопада.